Війна на Сході зачіпає навіть найвіддаленіші від гарячих територій Закарпаття. Більше тисячі краян служать нині у зоні АТО, і це аж ніяк не додає спокою їхнім рідним, близьким та друзям. Говоритимемо про те, як зберегти спокій та виявити перші тривожні ознаки стресу. Почуємо актуальні думки та корисні поради психологам. Якщо людина там скаржиться на те, що постійне відчуття тривоги, якщо не може зосередитись, не може виконувати свою роботу вже нормально, то це той стан, який потребує допомоги і підтримки. І тоді точно треба йти шукати психолога.